Якщо раптом трапилася неприємність з вашим змішувачем, ви ненавмисно зіпсували кран агресивними миючими засобами з кислотою або з хлором, то сьогодні я покажу вам, як швидко і легко реанімувати вашу сантехніку з хрому або алюмінію. Сама нещодавно відкрила цей спосіб, знайшла крутий засіб, тому у цьому відео я хочу вам розказати про нього. Після попереднього влогу дівчатка цікавилася, тому я вирішила зробити для вас це коротеньке окреме відео. Називається він «Алюхром», фірма К2. Купувала його на розетці за 100 гривень. Посилання на продавця залишу під цим відео, але цей засіб є і в Епіцентрі, і в інших господарських магазинах. Можете просто забити в Google «Алюхром». Що це за засіб? Це чудо-паста для полірування металевих поверхонь та хромованих деталей. Виробник – Польща. Наносимо його на суху чисту поверхню. Що потрібно зробити? Це просто нанести пасту, дати їй трішки постояти. Буду наносити пальцями. В інтернеті в лайфхаках ця дівчатка також робила пальцями. Консистенція у засобу зубної пасти. Неприємного запаху взагалі немає. Ну а далі просто м'якеньким шматочком тканини я це буду все полірувати. У мене просто кусочок старої футболочки. Якщо з першого разу ви не побачите результату, то не розстроюйтесь, просто нанесіть пасту знову. У мене кран заблищав після третього полірування. Знаєте, дефекти бувають різні, але засіб цей дійсно дієвий. Дивимося і оцінюємо результат. Набагато краще, ніж було. Розводів майже не видно. Все блискуче. Беріть собі на замітку. Дякую за увагу. Бувайте!